Колись це була околиця Кривого Рогу. За нею ніяких будинків і площ, лише сушкова балка з очеретом і струмком. Тільки починався розвиток теперішніх вулиць Калнишевського і Пушкіна. А найаристократичніша вулиця, тодішня Поштова, закінчувалась чи розпочиналась саме поштово-телеграфною конторою. Власне, телефонний зв'язок Кривий Ріг отримав з 1908 року. Це приміщення було зведено на 4 роки пізніше за держзамовленням Міністерства зв'язку і пошти. Тут використаний досвід не лише якихось місцевих архітекторів, а й досвід архітекторів всієї Російської імперії. Це було дуже цікаве приміщення, скажімо, на його поверхні, зараз цього немає, там знаходився високий шпиль, там були розміщені такі спеціальні тумби, в яких росли агави. Це вперше було висаджено тропічні рослини у Кривому Розі. Будівля поштово-телеграфної контори була однією з кращих на той час у місті. На першому поверсі працювали пошта та ощадкаса, на другому – телеграф і телефон. Ця споруда є знаковою для міста. За однією із історичних версій, Кривий Ріг виник завдяки появі тут поштового тракту. Ця пошта обслуговувала не лише Кривий Ріг, але й весь Криворіжський район, район рудників. І коли видавали зарплату на рудниках, то робітники, заробітчани, а їх було більше 25 тисяч молодих, здорових робітників, які приїхали до Кривого Рогу на заробітки, фактично гастарбайтери, то вони йшли на цю пошту із далеких рудників, ну, уявіть собі, з рудника Калачевського і Леніна тепер, або з рудника Артема, щоб переказати гроші своїм рідним. Пошта обслуговувала до 5 тисяч абонентів щодня. Переказ коштів, обіг документів, посилок, величезні черги у день зарплати були закономірними. Міністерство зв'язку потурбувалося про своїх працівників, прибудувало до основної будівлі житлові приміщення для них. Кімнати роздавали у довгострокову оренду за символічну плату. Після появи нового головного поштамту на проспекті стара будівля використовувалася як вузол зв'язку Криворізького району і телефонна станція для міжнародних переговорів. Нині у цих приміщеннях розташувався малий бізнес. Тетяна Васильєва, Євген Клусовський, Валерія Косигіна. Цей день.